Річка Десна. Розділяє Сумську з Чернігівської області. Берега вплит. Укріплювали річку. А краєвид, звісно, супер. А вода чорна, вообще. Это просто ужас. Правда. Він закручує, крутить кровотні. Тільки купатися тут не хватало. Чи собаки десь гавкають? Вон там, де-то за цими деревами, якесь село. Десна розвилась, ніхера собі. Хоча бувало і покруче, що ж до сюди доходило. Вирізали всю полосу з скоти. Як завжди в своєму репертуарі. Поза тому году теж так само розвилась. А навіть забор і той, блін, затопило. Значить, нормально. Там ще десь на човнах їздять. Там їдете, где-то там. А там. Поїхали далі. Це затоплений кошмар. І мочулище, і все. Сейчас тільки розвалі. Ілі щось копали, ілі... Оу, тут колодці, ну а нахер. Валюва. А тут наша любимая водичка. Это сок стоїт. А тут, як завжди, водичка, нічого інтересного. Це теж яка водичка. Видно, хорошо розлилося. Но слабовато. Цей не затоплений. Так, побратися на ту сторону не вийшло, щоб зняти хороше відео. Розлилась прилично. Фу. А тут грязнюча вода. Там ти ще чистий.
А тут грязнющий. Во, аж мотор. А так вон дорога попасть туда. Был бы хороший репортажик с места падения. Люди свисли, это ставили, как всегда. Что ты еще скажешь? Ну все, до свидания, до встречи.